Розпочались урочистості з освячення каменю на місці майбутнього пам'ятника святому Мартину, який встановлять неподалік Римо-католицького храму за рік. У церемонії освячення взяли участь представники духовенства найбільших конфесій міста. Під егідою Христа і під егідою милосердя ми повинні всі єднатися. Так як об'єднались ми сьогодні тут заради хорошої спільної мети, заради покладення капсули на місці майбутнього будівництва пам'ятника святителю Мартину. Ми сьогодні молимося всі до великого угодника Божого, аби в серцях наших посіялось те зерно любові до ближнього, яке проросте великим деревом, яке принесе плоди милосердя. Протягом свого життя святий Мартин займався благодійністю та допомагав нужденним. Знають про це і найменші мукачівці, які також взяли участь у святкуваннях. Вони підготували символічний флешмоб. Сьогодні день святого Мартина. Ми виготовляли вчора ліхтарики, щоб прийти на це свято. Він був доброю людиною, допомагав усім. Кожен має свою цифру, і ми викладаємо 1700, це коли він народився, 1700 років тому назад він народився. Маленькі мукачівці сформували запаленими ліхтариками у руках офіційну дату святкування – 1700. Тримайте. До міської ратуші ліхтарикову ходу повели за собою лицарі. Не обійшлось під час святкувань і без символічного окроплення землі молодим вином для родючості. Легенду про святого покровителя міста добре знають і мукачівці. Переконані, завдяки таким історичним реконструкціям діти зможуть краще знати своє минуле. Я думаю, що дітям потрібно робити такі заходи. По-перше, щоб вони хоча б цікавились дійсно історією, тому що вивчати історію по книжкам для дітей – це не цікаво. А так, в такому святковому ключі заодно і вивчаються історичні події. Він покровитель нашого міста і, звичайно, знаю легенду як про лицаря, про плащ і про богослов'яння. Святкування триватиме впродовж вихідних.